Прогноз погоди на неділю, 12 лютого. Схід сонця – 6 година 58 хвилин. Захід – 17 година 13 хвилин. Місяць у Діві – 17-та місячна доба. За народним календарем 12 лютого відзначається Собор учителів і святителів Василя Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста. Погоду цього дня передвіщав місяць. Якщо цієї ночі він був червонуватий, варто чекати сильного вітру. А сильний вітер у свою чергу вказував на сиру погоду. Вітер здійнявся до сирого ранку. Якщо вітер дув з півночі, а хмар не було, готувалися до великих холодів. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -20.5 в Миколаєві був зафіксований у 2012 році. А найвищий – +13.3 у 1999. А ось якою буде погода 12 лютого – дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 12 лютого 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненням. Істотних опадів не очікується. На дорогах слизько. Вітер північно-східний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті стягне позначки 779 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря в день знизиться – 55%. В Миколаєві нічна температура – -6 градусів, а в день – -2 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується -6, -8 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках -1, -4 градуси. Це був прогноз погоди.